Ситуація за по місту стабільна, захворюваність на гострі респіраторні вірусні хвороби залишається на неепідемічному рівні, захворюваність серед дітей знизилась майже на 20%. За останню добу автомобілі швидкої медичної допомоги здійснили 473 виїзда до хворих з різною патологією. Серед них 37 пацієнтів, які звернулися з приводу гострих респіраторних вірусних хвороб, з яких 9 було госпіталізовано. Станом на сьогодні в інфекційній лікарні перебувають одна пацієнтка з встановленим діагнозом на коронавірус. Вона отримує консервативну терапію, почуває себе задовільно, стан її ближче до задовільного. Лікування здійснюється згідно протоколу. Ще є 4 пацієнти, які знаходяться з підозрою на коронавірус. Вони обстежені швидкими тестами, всі швидкі тести негативні.